Вже вдруге у Тернополі намагаються запровадити електронний документообіг у закладах охорони здоров'я. Цього разу систему вдосконалили, створивши медичний інтернет-портал. Запевняють, що тепер в режимі онлайн можна не лише записатись на прийом до сімейного лікаря, в електронному режимі дублюватимуть також і дані вашої амбулаторної картки. Кілька років назад в міських лікувальних закладах була впроваджена пілотна система електронного запису пацієнтів. Тоді це робилося за кошти спонсорів. Ми відпрацювали деякі елементи, але, на жаль, вона не знайшла тоді продовження, тому що ті спонсори відмовилися продовжувати співпрацю. Цього разу впровадження електронного документообігу у системі охорони здоров'я фінансуватимуть власним коштом. На такий портал з міського бюджету вже витратили 340 тисяч гривень. Та щоб максимально комп'ютеризувати облікові послуги у медичних закладах, потрібно більше мільйона. Втім, про перехід на електронні амбулаторні картки наразі не йдеться. Повністю відмовитися на сьогоднішній день, то що говорить там електронні карти, там це, повірте мені, це ще далеке майбутнє. Ну давайте говорити реально, що у нас є на сьогодні з технічним забезпеченням закладів охорони здоров'я. Ви ж бачите, це не тільки стосується Тернополя, це стосується всієї України. Так, до цього треба спосередньо йти, до цього треба йти, це питання не одного дня і не одного року. Зараз уся інформація з паперових носіїв медзакладів первинної медицини внесена в електронну базу. Згодом тут дублюватимуться обстеження, результати аналізів та усі медогляди. Доступ до цих даних матиме лише ваш сімейний лікар. Крім того, портал формує електронний реєстр листів непрацездатності. Наразі вивчається можливість і доцільність впровадження електронного рецепта, щоб забезпечити медикаментами пільгові категорії населення. Інформація про пацієнта вже на сьогоднішній день існує. Сімейний лікар має так званий посімейний журнал, де та територія обслуговування, яка належить цьому сімейному лікарю, шляхом так званих подворових обходів вже внесена. Найочікуваніша послуга порталу – записатись на прийом до лікаря – онлайн чи телефоном. Випробовуємо роботу порталу на власному прикладі. Для цього на спеціально розробленому сайті Medical вводимо свою домашню адресу і одразу отримуємо інформацію про години прийому мого сімейного лікаря. Щоб не сперечатися із пацієнтами з живої черги, розробники розмежували робочий час лікарів на два прийоми. На сьогоднішній день два прийоми виділяються на живу чергу, один прийом на інтернет. Тобто ви в інтернет в подальшому, ви можете вибрати тільки той час, який зараз виділений на інтернет-запис. Тому що давайте говорити відверто, особливо на початку, таких пацієнтів буде меншість все одно. І записатися на прийом можна буде тільки сьогодні, на завтра. Тобто сьогодні, на сьогодні це неможливо.